Прокуратура знайшла винних в Іловайській трагедії. За даними відомства, це військовослужбовці 5-го батальйону територіальної оборони Прикарпаття. Їм закидають невиконання наказів і самовільне полишення позицій. Що про все це думають самі бійці? Про це далі у сюжеті. Військова прокуратура України назвала винних в Іловайській трагедії. За словами керівника відомства, це військовослужбовці 5-го батальйону територіальної оборони Прикарпаття. Їх звинувачують у невиконанні наказів і втечі з бойових позицій. Мовляв, саме це стало першопричиною оточення українських військ, які наступали під Іловайськом. Вони вчинили злочин, бо вони стали першопричиною масового ефекту доміно в зоні Іловайська. Цей батальйон не виконав тричі наказ. Вони після першого обстрілу, коли вони до нього не були готові, бо вони не сподівалися, що будуть стріляти з Росії за 40 кілометрів, бо поблизу ж нікого не було. Вони просто знялися і пішли. Головний підозрюваний – командир батальйону Прикарпаття Віталій Комар. Проти нього відкрили кримінальне провадження за кількома статтями. Зокрема, за непокору командуванню та відмову від несення військової служби в бойовій обстановці. Однак сам комбат винним себе не вважає. Говорить, що лише рятував своїх бійців від вірної смерті. За словами чоловіка, зі зброї у його підлеглих були тільки автомати та кілька гранатометів, а з техніки – шкільні автобуси. І це коли їм протистояли танки та важка артилерія. Батальйон був екіпірований так, що протидіяти бронетанковій техніці не в стані просто. Саме бойові одиниці, що у нас були, мається на увазі зброя, це гранатомети, які відстань дії по бронетанковій техніці від 300 до 500 метрів. Дія бронетанкової техніки починається з 2 кілометрів. Стояти і утримувати бронетанкову техніку просто не встані. Лишились би ми на місці, невідомо, скільки людей би вернулося, і чи вернулись би. Відійшли, теж є проблема, виявляється. Командира підтримують рядові бійці батальйону. Говорять, чоловік ні в чому не винен. Мовляв, якби він не віддав наказ про відступ, багато хто додому не повернувся б. Батальйон Прикарпаття своєї позиції не мав чим тримати. Взагалі, у нас ні одної техніки не було. Було шкільні автобус. Прикордонну службу вивели до того, як наступати на нас мали 4 чи 5 днів перед тим. І 79-та бригада теж вийшла звідти. Лишилися ми одні. Ми просили допомоги, щоб артилерія чи авіація, які зайшли на нашу територію, яку ми охороняли, ми з шкільними автобусами не могли нічого зробити. З танками, проти танків, з автоматами, ну повірте, ніхто нічого не може зробити, хто служив, усе знають. І одно, що скажу, ми просили 2 дні, ніякої допомоги, вони просто радувалися. А то, що відступили, що ми вже поїхали на Івано-Франківщину, вам скажу одно, ми відступили, рішення прийняв комбат, він зробив правильне рішення, тому що ми лишилися живі, а нас там хотіли лишити м'ясом. Нині частина бійців батальйону Прикарпаття в шпиталях, інші на Рівненському полігоні. Чоловіки переконують, за трагедію під Іловайськом відповідальність має нести вище командування. А ще бійці просять не називати їх дезертирами, адже вони готові будь-якої миті повернутися на фронт. Ми готові в бій йти, ми готові назад вертатися. То, що нас називають дезертирами, повірте, вони за це відповідять, кожний.